Оскар Делі Рента Голд в об'ємі аж 200 мл змусив мене краще зрозуміти людей, які лагідно називають флакони пляшечками. Власне, за таким гіперефектним оформленням ховається м'яка, скромна і на рідкість універсальна квіткова композиція. Квітів тут багато, вони різнобарвні, але зібрані таким чином, що складається відчуття не конкретних троянд, ірисів чи жасмину, а скоріше невагомої пудри з їх пилку. Ванільно-медова солодкість, добре відчутна, вона також помірна і прикручена до тої правильної гучності, яка одночасно задовільнить як солодкоїжок, так і позитивно сприйметься носіями протилежних за напрямом парфумів. Особисто мені полюбився класичний перший Оскар 77-го року, з яким їх споріднює насамперед впізнаваний дизайн. А от щодо аромату, то Оскар Голд, на мій погляд, прийняв в того характерні обволікаючі нотки в розкритті лактонні. І якщо попередник являє собою спеціїво східне квіткове буйство, буяння, то це шовкова світла вуаль саме з квіткового пилку. А флакон схожий на куліси оперного театру, нехай він не лякає шукачів делікатної, легкої квітковості.